Рамштайн. Популярна співачка 90-х. Сьогодні ми з тобою одні. Це буде наша ночь. Ще на піку слави. Не змогла піти, тому що коли похоронила отця, у мене просто ушла з-під ног земля. О 19-й. Вперше після трагедії. 10 років на сцені не була. Заспіває. Сезон грандіозних повернень. А виключіть мікрофон, будь ласка. X-Factor.